Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. І я його ведуча Світлана Басанова. Сьогодні розповім вам про новий підхід в енергетиці, а також про очікування синоптиків на 27 лютого. А поки перейдемо до новин. Амстердам йде далі в галузі відновлювальної енергетики. Голландці побудують першу в світі морську сонячну електростанцію. Проєкт, що дрейфуватиме в Північному морі, зведуть протягом 3 наступних років. Планується, що станція у відкритому морі буде на 15% ефективнішою за наземні установки. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи погода переважно буде похмурою, у Лондоні сніжитиме. Тут так само, як і у Мілані, повітря прогріється до 1 градуса із позначкою плюс. Теж на 1 градус, але із позначкою мінус, зафіксують в Амстердамі. В головних містах Америки погода буде різною, у Вашингтоні сніжитиме. А термометри тут покажуть 1 градус із позначкою плюс. В Нью-Йорку зафіксують плюс 11. У Мехіко обіцяють дощ і 21 градус на термометрах. У ділових столицях Сходу переважатиме мінлива хмарність, але у Токіо буде ясно. Тут повітря прогріється до 10 градусів вище нуля. В Сеулі та Пекіні зафіксують плюс 11. А найтепліше традиційно у Делі, де термометри покажуть 30 градусів із позначкою плюс. Небо над столицями Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії періодично вкриватимуть хмари. В Абу-Дабі, так само як і у Каїрі, повітря прогріється до 23 градусів вище нуля. А термометри в Ер-Рияді покажуть 27 градусів із позначкою плюс. 27 лютого погода в ділових центрах світу дещо змінилась порівняно із минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до Мехіко. А відвідувачам Лондона та Вашингтона слід готуватися до снігу. І з вами була Світлана Басанова. Бажаю вам вдалих відряджень!